Місто від благодійного фонду «Милосердя» отримали в 2011 році 3 мільйони 363 тисячі гривень. Збір коштів проводився волонтерами в стаціонарних поліклінічних відділеннях закладів. В тому числі є інформація, скільки коштів і на які цілі використовувалися. Використано ними документи 2 333 363, 2 334 500 000 використано на придбання медикаментів, 98,2 тисячі гривень – це продукти харчування, 203,3 тисячі – господарські витрати, 84 тисячі – придбання обладнання, і на поліклініки пішло 316 тисяч на медикаменти і 32 тисячі господарські витрати. У мене є в розрізі кожен з лікарів, який цікавий. Я думаю, що більше витратів, скажімо.